Всім привіт! Сьогодні перші вихідні літа. Ми з другом вирішили поїхати на Буцький каньйон, влаштувати собі таку невеличку туристичну поїздку. Дорога моя почалася з Семиполок. Наступна зупинка через 125 кілометрів в моєму рідному селі. Там я беру туристичне спорядження і я зарядився до повного. Наступна зупинка в Білій церкві, це за 95 кілометрів від мене. Хоч і погода сонячна, але їхати було достатньо прохолодно. Температура була близько 15 градусів. Перша незапланована зупинка для того, щоб вдягнутись. Проїхав Білу церкву, там походу зарядився, до Білої церкви я сплив близько 50% акумулятора. Наступна зупинка десь перед Жашковим, треба було зупинитися для того, щоб зорієнтуватися по маршруту, ми хочемо зрізати і поїхати селами для того, щоб трохи їх подивитися ось по цьому маршруту. Але краще б ми його не вибирали. Ми тільки потім дізналися, що асфальтного покриття там практично немає. І їхали по ямах десь 3 години. Ну моща, реально тут покруто. Да, Саню казав, блядь, вчора. Я позавчора. Так що, дивися, я думаю, що ми зараз заїжджаємо в Жашков. А в Жашкові, коротше, вистраїмо новий маршрут до Буків. Ну, типа, подивися, коротше, Жашков. А там ніде немає сірої дороги. В смислі? Типа, перекрита ремонт. Ні, вроді би, веде. Подивися. Ну, хочу об'їжджати Жашків, дивись. Чого? Диви, я думаю, що нам треба повернути сюди. І поїхати по цій дорозі. Ідемо, вийдемо. Під'їжджаємо до найтяжчого відрізка дороги. Тут ями, на будь-яке колесо знайдуться. Нарешті ми доїхали. Не повторяйте наших помилок, краще проїхатися по кругу. Перша туристична місцева локація – це гребля. В цьому подвір'ї нам дозволили розкласти палатки. Перша сільська ГЕС в Україні, побудована в 1929 році. Краєвиди вражають. Ух, ти ж, бляха-муха! Мрави? Це що, кожен раз воно так робить? Ні. І з ким воно буде нагрівати? Молодець. Thank you.
заряжений, слід заправлений, вирушаємо додому. На зворотнім шляху ми поїхали по об'їзній дорозі, виявилося на 11 кілометрів. Далі, зате була дуже якісна дорога.